Програма на 5 років, я думаю, що це пов'язано взагалі з таким, знаєте, неконектом між представниками ОСББ і, можливо, виконавчої гілки. Тому що наше головне завдання було реалізувати всі ті пропозиції, які подають керівники ОСББ. Вони взяли кредит, вони розраховували на нашу підтримку, дія програми закінчилась. Вони залишилися, так би мовити, в підвішеному стані. Вони прийшли, розповіли ситуацію. Ми продовжили цю, бажали подовжити програму на рік, тому що ініціатор подання все ж таки ОДА.